На Прикарпатті знову штурмували Службу безпеки. Цього разу обійшлося без коктейлів Молотова. Обмежилися словесною перепалкою, хоча починалося усе доволі мирно. Із гаслами «Слава Україні! Героям слава!» активісти колоною з-під стін облдержадміністрації рушили під СБУ. Все мало бути доволі мирно, без зайвого шуму та силових протистоянь. Це буде мирна хода. Одним із завдань нашої мирної ходи – довести інформацію до керівництва силових структур про те, що ми з народом за те, щоб керівний склад силових структур посідали люди, які є аполітичними, тобто які не підтримують політичних поглядів тої чи іншої сторони. До колони активістів долучились і автомайданівці. Але ми бачимо, що ми заявляємо одні речі, а робиться по-справжньому зовсім інакше. І глуха влада. На сьогоднішній день глуха. Ну, сьогодні ми спробуємо їм довести, що ми можемо теж мирно свої вимоги доводити до них. Під стінами СБУ представники від самооборони передали звернення до нового керівника СБУ Миколи Найдиша. Хочемо вас передати лист координаційної ради. І зараз ще по людях підписують лист по протесту по деяких працівниках. Прошу прийняти, звернути до уваги і хочу, щоб ви почули народ. Та розмова переросла у активну суперечку. На питання, чи готовий новопризначений голова СБУ Микола Найдиш всупереч громаді залишитись на своєму місці, відповідає. Закон не порушує і закликає до співпраці. Ми можемо довго і нудно спорити, але я пропоную сідати разом і разом працювати. Ви розумієте? Ви можете багато речей говорити мені, чи я готовий, як я поступив, розумієте, що я зробив. Ви дочекайтеся результатів, а потім говоріть. Ну ви ще не дали, як кажуть, запрацювати, ви вже вішаєте мені ярлики. Цей поганий, це не так, я поступив безчинство, я зробив це. Шановні, якщо я зробив якийсь злочин, повірте, я сумніваюся, щоб керівництво держави погоджувало і підтримувало мою кандидатуру. Мабуть, так? Опісля представники від самооборони на стіну СБУ повісили плакат із фотографіями Небесної Сотні. Ольга Гриць, Ігор Попик, новини телеканал «Раї».